Сьогодні наша знімальна група розпочинала ранок з фотографом-аматором Віталієм Романовим. Моє ідеальне утро. Мабуть, коли проснувся вдома, в сім'ї все добре. Виспався. Ну і не болієш. Саме головне. За спеціальністю Віталій – металозварювальник. Та за свою професійну діяльність змінив більше 5 професій, доки знайшов своє покликання. Купив одну камеру, тобто затягнуло, понравилось. Тобто захотілося ще один об'єктив. Тобто вспишку, все, і так затягнуло другу камеру. Тобто мені це подобається. На перші, але впевнені кроки у фотомистецтві Віталія надихали його домашні улюбленці. Тобто я не стесняюсь тренуватися на кошках. Якась нова техніка, об'єктив, або з тою ж вспишкою, хто. У мене вдома дві кошки, і на них тренуємося. Найбільше чоловіку подобається так зване живе фото, яке передає емоції і почуття. Є определені місця, де постійно, тобто люди ходять, це бачать, але, ну, як називається, замилюється глаз. Ти просто це вже не бачиш. А якщо зайти з іншої сторони і пойти, то можна, я вважаю, отримати хорошу картинку, необычну. Фотомистецтво настільки захопило чоловіка, що без фотоапарата в руках він себе вже навіть не уявляє. Ну, чесно, вже залежність від фотографій. Буває таке, аж руки трясуться. Вийшов, буває, поснімав, отсмотрів матеріал. Вибрати нічого. Либо буває 2-3 кадра і шедевр. Ну, на мій взгляд, шедевр. Тобто ж це относительно. Іноді, щоб отримати заряд енергії та творчого натхнення, Віталію достатньо звичайної буденної зйомки. Іноді просто беру, навіть, скажімо, не ту камеру, просту любительську камеру, один об'єктив, плеєр, наушники і якесь вираження на своїй волні. Пішов і так, смотрю, щось понравилось, сфотографую, либо целенаправленно як-то. Что-то почитал, хочу испробовать это на практике, ну, образно в городе, какую-то архитектуру, то есть тени, строение. Фотометець брав участь вже не в одній колективній виставці. За плечима і перша персональна. Вот я к ней почти готовился, то есть собирал материал, с людьми знакомился, то есть и хотел как бы показать людей старшего поколения. То есть одну сторону, у которых, как говорится, все хорошо сложилось, то есть дети, семья. І друга сторона, яку люди залишились без сім'ї, без нічого. А ось хто, як не діточки, викликають у нас найщиріші почуття. Сьогодні нашій знімальній групі пощастило поринути в творчу атмосферу фотографа. Мені подобається жива, настояща емоція, тобто не постановочна. У дітей своя емоція, вони дійсно відкриті, вони ще якби не підвіжені, ні обману, нічого. Герман Гессе сказав, істинне покликання кожного полягає тільки в одному – прийти до самого себе, знайти улюблену справу і віддатися їй внутрішньо, безроздільно і непохитно. Приклад героя нашого сюжета підтверджує слова письменника.